Час новини ТРК Львів. Вітаю. У випуску розповімо про нове обладнання для новонароджених, програму літнього читання для дітей, візит канадійських військовопосадовців та ще багато іншого. У студії Ірина Полиха, сурдопереклад Віри Муць. Щороку понад 200 дітей потребує апарату для штучної вентиляції легень, і це лише в обласній лікарні Охматдит. Відтак чиновники змушені шукати грантові кошти для закупівлі потрібного обладнання, бо ж кажуть, коштів в обласному бюджеті бракує. Таким чином в Охматдиті нещодавно отримали сучасне обладнання від посольства Японії в Україні. За грантові кошти вдалося закупити апарат штучної вентиляції легень для відділення реанімації новонароджених, а також 4 монітори для нагляду за станом пацієнтів і лабораторне обладнання. Частину грантового проекту профінансували з обласного бюджету. Апарат штучної вентиляції легень вкрай потрібний в сучасній інтенсивній терапії. Цей прилад до Охматдиту привезли лише напередодні презентації. Відтак лікарі ще не встигли його випробувати. Однак кажуть, користуватись не вміють, оскільки схожий апарат у них вже є. Цей апарат експертного класу для штучної вентиляції легень дітей, починаючи з нуля, кінчаючи 18 роками. Під позитивним тиском. Дихальна суміш, яка складається з повітря і кисню, подається в легені дитини. А це вже ургентна лабораторія. За грантові кошти сюди закупили обладнання для гематологічного аналізу та аналізу газів крові. Аналізи вони роблять за лічені хвилини, на відміну від старого приладу, з яким лаборантам доводилось працювати фактично вручну. Вони дуже ефективні, дають 50 аналізів в день можна робити, навіть більше, якщо потрібно. 18 показників по гематології повністю, вся кров робиться. Загальна вартість грантового проекту майже 2 мільйони гривень. 10% звідти оплатили з бюджету області, а це 178 тисяч гривень. Коли ми говоримо з послами, з різних представництв різних країн, ми завжди кажемо, ми готові бути не просто на словах партнером, а партнером в дії. Тобто ми готові ту частку 5, 10, 15% потягнути. Ми подавали цю заявку в 2014 році. Донори мають звичку довго розглядати проекти, так, вибирати. Нас вибрали з дуже великої кількості заявок, тому треба бути готовим до того, що ніхто не буде давати гроші завтра. Чиновники ж наголошують, що сучасних апаратів бракує також в обласній клінічній лікарні, а також в Західноукраїнському медичному центрі. І так і надалі планують залучати гранти. Наразі налагоджує контактів є з польською стороною. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини. Розваги поблизу торгових центрів. Чи мають підприємці право встановлювати надувні атракціони? Кольорові надувні гірки та інші забавки манять маленьких діток, а батькам це коштує в середньому 20 гривень з гаманців. Деталі з'ясовувала Ольга Тимуляк. Про це вона розповість у випуску вже о 20:30. У Львівській обласній бібліотеці для дітей діє програма літнього читання. Тема не випадкова, адже саме ця книгозбірня виграла проект «Екобібліотека». Впродовж літніх канікул читачі зможуть взяти участь у багатьох цікавих заходах – віртуальних і реальних мандрівках, вікторинах і конкурсах. У колишній гардеробні облаштували кімнату для релакс-читання у пляжному стилі. І так ті, хто не матиме змоги поїхати на море, зможуть уявити себе там, читаючи улюблені книги у затишній атмосфері. Розлогіше у сюжеті. По ідею в кишеню не полізли. Створення нового проекту виникло несподівано завдяки працівникам бібліотеки. Українська бібліотечна асоціація разом із Британською радою запропонували молодим фахівцям реалізовувати незвичайні проекти і виграти для них відповідні гранти. Молоді фахівці не забарилися і одразу почали над цим працювати. Як результат створення нового екологічного проекту. По-перше, цей проект цікавий. Він має резонанс. Ми його написали за місяць, напевно, чи за два, і виграли до того, як сталася трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі. Необхідно займатися екологічним вихованням. Я пишаюся цим проєктом, тому що це ініціатива молодих. Працівники своєю роботою задоволені, кажуть, дитяча радість – найдорожчий подарунок та оцінка твоєї праці. Дітям дуже подобається, подивіться, які в нас встановлені контейнери для паперу, пластику і скла. Ми збирали батарейки, будемо викликати екобус, який буде приїжджати і забрати ці батарейки. Ми їм показуємо мультимедійні презентації,
Так, ми їм дещо от з книги «Азбука екології» розказуємо. Микола та Валерія – постійні гості в бібліотеці. Зізнаються, такий проект подобається їм більше, ніж літній табір. Тут можна і почитати, і ознайомитися із сучасною технікою. Непогані книжки, ще в магазині. Тут старі книжки, які нема в магазині. Ще тут прикольні ігри. Дуже так добре ставляться дітей і до маленьких підхід окремо, і для дорослих. Ми ходили і в миловарню варили мило, і ми і грали в гру, нас запрошували вчора таку. Ми теж там були. І нам дуже тут подобається проводити час. Ми кожен день в бібліотеці, навіть коли заходів немає, ми всі рівно сюди приходимо. У бібліотеці реалізувала 15 проєктів і мають ще, однак не вистачає фінансування. Оксана Шеврюк, Ірина Кочмарик та Володимир Рулюк. Новини. На Львівщину завітали канадські військовопосадовці. Міжнародний центр миротворчості та безпеки відвідав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Чиновник мав змогу особисто переконатись в успішній співпраці канадської та української армії. Під час візиту канадська делегація ознайомилась з матеріально-технічною базою Яворівського полігону та його можливостями. Також Джастін Трюдо в закритому режимі поспілкувався з канадськими інструкторами. Окрім того, іноземні військові продемонстрували кілька тактичних моментів. Коментарів журналістам прем'єр Канади не давав. Українську ж сторону на полігоні представили заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов. Він, зокрема, відзначив, що канадські інструктори будуть навчати наших військових впродовж 2017 року. Децентралізаційний марафон стартував і на Львівщині. Широкомасштабна акція, що має на меті сприяти створенню тисячі територіальних об'єднаних громад до кінця 2016 року по всій Україні, розпочалась. На сьогодні в нашій країні загалом вже створили 172 територіальні об'єднані громади. На Львівщині їх є 15. До кінця року можливе створення ще 22, розповідають обласні посадовці. А от найбільшою проблемою у цьому процесі є відсутність чіткої і вичерпної інформації для громад, які ще не об'єдналися. Просвітницька робота є вкрай важливою, додають чиновники. Централізаційний марафон означає формування тисячі громад, об'єднаних територіальних громад на території всієї України. Реформа децентралізації є вкрай необхідна і одна з найважливіших для всієї нашої держави, адже вона з одного боку надає можливості для громад, з другого боку ті можливості і повноваження підкріплюються фінансовим ресурсом, але основна річ – це те, що реформа скерована на підсилення ролі органу місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування є основою і фундаментом держави. Без зміни системи, яку ми очікували і боролися за це всі 25 років, ми не доб'ємося успіху в Україні. Якщо будуть організовані в нас спроможні, потужні, сильні, самодостатні місцеві територіальні громади, у нас буде успіх. Від четверга у Львові на ремонт закриють вулиці Київську і Русових. Вони будуть перекриті для руху транспорту від 14 липня і до кінця листопада. Про це повідомив начальник відділу капітального ремонту Львівської міськради Роман Заріцький. Там замінять усі старі інженерні мережі і трамвайні колії, а дороги замостять бруківкою. Зазначу, дорожніх плит, які використовували на низці вулиць Львова для окладки трамвайної колії, тут не буде. Трамвайні рейки кластимуть на бетонну основу, а потім замостять бруківкою. У бюджеті розвитку міста на ремонт вулиць Київської та Русових передбачено 27 мільйонів гривень. Однак, за словами Романа Заріцького, вартість усіх ремонтних робіт становитиме близько 44 мільйонів гривень. Відтак, міська рада має виділити ще близько 17 мільйонів гривень на завершення ремонту. На час ремонту вулиці будуть перекриті для проїзду будь-якого транспорту, проте змін у русі громадського транспорту не буде, оскільки трамваї вже змінили маршрути через закриття на ремонт сусідніх вулиць. Окрім того, на ремонт закриють і Винниківський міст. Вже від завтра працівники дорожньої служби розпочнуть ремонтні роботи із демонтажу і заміни деформаційних швів шляхопроводу на дорозі Київ-Чоп. Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно 30 днів.
Сьогодні християни східного обряду вшановують пам'ять верховних апостолів Петра і Павла. З нагоди праздника в гарнізонному храмі відбулася урочиста архієрейська божественна літургія. День Петра і Павла – народно-християнське свято. У давнину свято називали ще Петрівки, оскільки цим днем завершувався піст. Люди білили свої хати, прибирали подвір'я і пекли коржики із пшеничного тіста. У народі святі Петро і Павло завжди вважалися покровителями рибалок. У багатьох регіонах України здавна, саме після 12 липня, починали збирати урожай. Для нас, українців, це свято теж є таким особливим в нашому народі, бо справді, як і бачимо, багато людей по своїх сім'ях вибирають сім'я, як називаючи своїх діточок Петром чи Павлом, свідчить про те, що справді ці апостоли, які є стовпами церкви, є теж особливими такими покровителями для нашого народу. Вітаємо ювіляра. Сьогодні відомий український політик, громадський діяч, журналіст та ведучий багатьох програм на ТРК «Львів» Ярослав Кендзюр відзначає свій 75-літній ювілей. Він навчався на факультеті журналістики Франкового університету та у Львівському інституті фізичної культури. Згодом Ярослав Кендзюр став політиком. У 1990 році його обрали до Верховної Ради ще радянської України. Ярослав Михайлович був учасником прийняття усіх найважливіших історичних документів, які відновлювали українську державність і закладали основи нової України. Він один з небагатьох народних депутатів, які обиралися до Верховної Ради України 6 каденцій. Своє 75-річчя Ярослав Кендзюр вирішив відзначити черговим сходженням на Говерлу. Колектив ТРК «Львів» щиро вітає відомого політика та журналіста Ярослава Кендзюра і бажає міцного здоров'я та нових творчих відкриттів. Аби зберегти і відновити традиції, з піснями, танцями, конкурсами та різноманітними розвагами колектив «Файного радіо» ФМ Галичина відсвяткував Івана Купала та День родини. Як усе відбувалось, дивіться далі. Колектив «Файного радіо» ФМ Галичина відсвяткував Івана Купала та День родини разом з усіма небайдужими до давніх українських звичаїв та обрядів. Потішили галичани купальськими піснями й танцями і, звісно, конкурсами та розвагами для всієї родини. Таким чином ви вплетете ці галицькі слова в речення. Хто отримає перемогу? Файний кавалер має мати якісний дзигарок, щоб його дівчина не била його за ліском. А ще популярні ведучі «Файного радіо» водили хороводи та допомагали плести вінки усім охочим на щастя та долю. Плетемо віночки, пускаємо їх по воді, до якого берега припливе віночок, там і наш тужений ряжений. Я вірю, що я можу знайти долю в такий спосіб. Ми хочемо розказати людям про звичаї, традиції святкування Івана Купала з вінками, з різноманітними вербами, стрічками, але подати це все в сучасному світі. Справді дуже багато людей, від маленьких до найбільших, до дідусів, до лісів, прабабці є. Потішимося, що в «Файному радіо» завжди вдається робити дуже гарні свята. Як і годиться на Купала, завершились розваги з стрибанням через незвичне вогнище із кропиви. А щоб знайти коханого, молоді дівчата на воду запустили власноруч зроблені квіткові вінки. Велика кількість уваги привернена до цього свята, оскільки воно сягає своїм корінням давніх давен, трошки пов'язується і зі звичаями, і з давніми традиціями, і наша мета їх зберегти і відроджувати. Чудове свято в традиційному, в національному такому стилі. Дітки всі задоволені. Дуже дякуємо ФМ Галичині. Навіть додому не хочу йти. Весело тут дуже. ФМ Галичина. Тренд твого літа. Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до 20:30. Тоді підсумуємо день. Пам'ятайте про наш інтернет-портал львів.тв. Зустрінемось.